урочистому заході вас усіх, які прийшли, привітати. І важливо, що це відбувається в стінах і місцевої влади, і місцевого самоврядування. Тому що, коли ми будемо єднати свої зусилля, а зараз молодь єднає свої зусилля з дорослими в тому нашому заході, і ми досягаємо певних позитивних результатів. Вже розпочала Мала академія наук свою роботу в цьому році, відбулося перше засідання, і ми з 4-го або там 5-го місця, я думаю, піднімемося в цьому році вище. І в нас буде мало місця в цьому залі для того, щоб вручати нагороди.